Вітання глядачам Суспільного! З вами програма «Рефрен», в якій ми знайомимо вас із творчими людьми та культурними подіями міста. Сьогодні до нас в студію завітав актор, музикант та фронтмен гурту «Бандерштат» та за сумісництвом тренер з «Цігун Тайдзі» Юрій Макаренко. Я вас вітаю в студії «Рефрену». І ось, власне, з останнього амплуа вашого хочу почати наше інтерв'ю. Нещодавно в ранковому шоу ви виступали у нас у якості тренера з «Цігун Тайдзі». На зйомці ви розповідали, що почали займатися цим після того, як у вас були деякі проблеми зі здоров'ям. Тимчасові, як змінилося відтоді ваше самопочуття? Чи, може, ви навіть змінили спосіб життя після того, як почали цією оздоровчою гімнастикою займатися? Трошки навпаки було. Спочатку спосіб життя намагався змінити, а це як один з елементів. Так, оздоровче я почав вивчати для того, щоб поліпшити свій стан. На той момент дуже, я був слабий фізично, після хвороби, і так, і морально пригнічений. І я на той момент ще курив, випивав алкоголь. Після хвороби я перестав випивати. Думаєш, треба ще пожити на цьому світі. Дійсно, там була складна дуже ситуація, тому багато людей вважають, що такі моменти даються для того, щоб щось подумати про своє життя, як ти живеш, там якась переоцінка. І в мене таке відбулося. А тайдзі і ці заняття вже виникли трошки згодом, скажімо так. Я почав шукати, поліпшити стан, то і згадав, що є таке, я читав, чув про це, давно я цікавився всякими східними практиками, на рівні почитати книжки, щось намагався робити, але не серйозно це було, і згадав, що так кажуть. Я заглибився в тему, знайшов, за рік приблизно це відбулося, цей процес, я знайшов тренера і почав займатися, і з тих пір вже не полишаю, це вже 11 років. Тобто кожного дня, я вважаю, що серйозні, такі справжні заняття, вони повинні відбуватися кожного дня. Таке от моє тайдзі, стан здоров'я поліпшився. Я думаю, що якби я не займався, я б вже тут з вами не сидів. Готуючись до інтерв'ю, читала про цю гімнастику. Яка ж філософія цігун тайдзі та що ви особисто для себе відкрили під час цих занять? Скажу так, що, по-перше, зараз в сучасному світі дуже багато виникло непорозуміння в питанні, люди відокремлюють цігун від інших практик. Да? Це, в принципі, нормальна тема, тому що в Китаї це сталося там років, десь приблизно 50-ті роки того сторіччя, 20-го, для спрощення, скажімо так, да? І там виникла виробнича гімнастика. Люди почали якісь вправи використовувати, ті, що були там з бойового мистецтва, дихальні вправи, брали куски і ними користувалися. І це було непогано, це допомагало. І згодом з'явився цігун як окремий напрямок. Але вивчаючи, так сталося, що я вивчав традиційний тайдзі цюань. Да? Там цігун входить як частина практики. Не можна розділяти. Коли ти займаєшся якимись фізичними вправами, треба займатися ще і трошки духовними. Цигун, він дає таке розуміння енергії, яка рухається в тілі. Коли людям про це починаєш розповідати, вони там спочатку кажуть, яка енергія? Окей, кажу, ви електричну енергію бачите? Як там іскра? Я кажу, ні, коли ми бачимо якісь, це прояви енергії.
Але коли воно тече по проводах, ми ж її не бачимо. Ми можемо відчути. Ну, ми ж можемо відчути. Окей, кажу, ти ж відчуваєш тепло руки? Ну, це ж не... Я кажу, а чому? Ну, це там кінетично, ну, починається там. Я з фізиками, там, з декотрими багато на цю тему розмовляв. І завжди ми маємо один і той самий результат. Тобто, якщо люди готові нормально сприймати, ну, вони не зашторені, вони все-таки ми приходимо до висновку, тому що тайдзі, філософія тайдзі, то, що пояснює, як влаштований цей світ, це, по суті, те саме, що пояснює і наука фізика. І на сьогоднішній день десь приблизно 50% вчених, вони впевнено вам скажуть, ну, фізики, вони впевнено скажуть, що так, там нічого дивного нема, це так само фізика. Ну, правда, 50% скажуть, там, дайте нам апарат, ми це все поміряємо, там, якщо це неможливо зробити, значить, ну, це не доведено, тоді це теорія, а теорія, ну, це таке, там, да, може бути, може не бути. А що стосується бойового мистецтва, то спочатку виникла філософія. І потім ця філософія була втілена в бойовому мистецтві, тому що тайдзі, воно не виникло, ну, нібито, от не було, раптом, о, клас, там. Да. Тобто були якісь вправи, люди займалися бойовими мистецтвами, ну, це виживання було питання, ну, це було дуже давно, так. І тому, але потім вони побачили, що принципи взаємодії природи, вони так само працюють і в тілі людини. І філософія тайдзі підійшла до цього. Ну, є різні напрямки, але в даному випадку так виглядає. Ну і давайте згадаємо 2001 рік. По закінченню музичного училища у вас було досить насичене життя. Я маю на увазі акторство та музику. Тому хочу запитати сьогодні, яке співвідношення у вашому житті має музика та театр? Ну, останній рік я не дуже зайнятий був в репертуарі нашого театру, тому музика вийшла якби на лідіруючі такі позиції. От. Ну, а взагалі-то до недавнього такого часу, ну, десь до 2015 року, ну, музикою ми займалися, ну, я точніше грав там так під гітару, десь акомпаніментик, десь для друзів там співав, а так, щоб виходити на якісь концерти, там широкий загал, такого не було. А в 2014 році це потихеньку почалося, ну, так само, де серйозного не було відношення. В 2015 році моя дочка Дарина, вона попала на Червону руту. Ну, вона довго йшла до цього там. І люди кажуть, Дарина, дуже класний репертуар, там все. Ну, якби ще вживую це було там. От. Ну, вона каже, ну, давайте вживую. Там, ми позвонила мені, каже, що давай, кажу, зробимо тобі проєкт. І ми зробили проєкт, тільки був розрахований вийти на Червону руту. Називався проєкт Дарина. Ну, по імені дочки, да, от, ну, це її псевдо. Сценічний такий в неї. От, і ми вийшли на Червону руту, ми зіграли, вона отримала перемогу в конкурсі, ну і ми, звісно ж, там стояли на сцені, ми отримали свою. От, і після того ми вирішили зробити концерт. Ну, кажу, ну раз так непогано виходить, давайте зробимо концерт. Тобто поставили ще одну мету, зробили концерт і розійшлись. Тобто, ну, всі там займалися своїми справами. От. Але після того нас люди якби запам'ятали і почали потихеньку запрошувати то там зіграти, то там. А я ну, був знайомий з багатьма волонтерами, і поступила пропозиція з'їздити в зону АТО тоді, тоді ще і ну, щось зіграти. Там. І ми з Дариною почали так потихеньку їздити. Спочатку удвох, потім до нас ще приєдналися люди. І як ну, такий не знаю, це закономірність або ну, випадок, ми зібралися і нас запросили виступити на святі для ветеранів. І ми так після того вже
вже не стали розходитися, тобто почали вже активізувати свою діяльність. І от рік тому, ну, 2018 року, у нас з'явився вже проєкт гурт «Бандерштат Запоріжжя», ЗП. От, і ну, рухаємося в цьому напрямку. Тобто значить, зараз переважає у вашому житті музика? Да, останній рік, от як ми десь, да, рік. Щодо акторства, у вас все-таки солідний досвід у цій діяльності. Наскільки з часом вона залишилася для вас творчою? Ну, дивіться, справа в тому, що ну, от, в акторській цій професії я ну, відпрацював 19 сезонів на сьогоднішній день. Да, це ну, не 19 років, да, ну, я вважаю, що так треба. 19 сезонів ну, в театрі, але артист, він навіть коли не йде на роботу, коли він там, у нього вихідні і відпустка, він все одно знаходиться в процесі творчому, так чи інакше, якщо це дійсно артист. Ну, в нього немає, знаєте, перерву там взяв, пішов там. От. Ну, наскільки творчою, ну, до останнього часу дуже потужно так все було. І, ну, були різні періоди, та, були, ну, це такий момент, все-таки хвилі існують там, то більше, то менше. От, ну, на останній рік в творчості це складна ситуація. Просто в мене в театрі склалася з начальством, скажімо так, да? От. І тому з творчістю так не дуже. Тому весь потенціал перейшов. Ну, він не може кудись. Знаєте, та енергія, вона, якщо її, вона була тут, і тут закрили вход, вона тече, як вода, в іншу сторону. І в даному випадку я от в Бандерштаті. Ну, на сьогоднішній день ще мене запросили зніматися в кіно, тому, ну, дай Бог, піде. Ну, так само, ну, тобто моя артистична діяльність, вона не припиняється. Ну, я маю на увазі як актора та, ну, як музиканта, то тож ми незабаром матимемо змогу бачити вас на екранах. Ну, надіюся, так. Ну, і цього року ви виступали квартирник у нас у Суспільному. Тож згадаємо, як це було. Ой, Петре, Павле, Іване, половини літочка немає. Половини літочка немає, а сонечко вгору йде та грає. Половини літочка немає, а сонечко вгору йде та грає. Ой, згадали, як літо минало, серце не питало, лиш тебе кохало. За літом осінь залиши сльози, від землі до неба наше щастя злітало. Ой, згадали, як літо минало, серце не питало, лиш тебе кохало. За літом осінь залиши сльози, від землі до неба наше щастя злітало. Що буде далі, Петре, Павле? Що буде далі, Петре, Павле? Що буде далі, Петре, Павле? Що буде далі? А сонечко вгору йде та й грає. А Іванко коника сідлай. А Іванко коника сідлай. І того літечка доганяй. А Іванко коника сідлай. І того літечка доганяй. Ой, згадали, як літо минало, серце не впало, лиш тебе кохало. За літом осінь залиши сльози, від землі до неба наше щастя злітало. Ой, згадали, як літо минало, серце не питало, лиш тебе кохало. За літом осінь залиши сльози, від землі до неба наше щастя злітало. Що буде далі, Петре, Павле? Що буде далі, Петре, Павле? Що буде далі, Петре, Павле? Повертаємось до студії, до розмови з Юрієм Макаренко. Хочу запитати у вас, наскільки важлива для музиканта слава? Чи потрібна вона взагалі?
Ну, а як без цього? Це важливий фактор, тому що, ну, взагалі-то артисти і не тільки музиканти, там, актори, циркові, неважливо. Людина, яка виходить на сцену, це внутрішня така тяга, потяг, да, внутрішній до чогось такого, що да, я хочу, щоб на мене дивились, мене обожнювали, мені там, не знаю, там кричали браво, давай ще там. Підсвідомо, да, люди тому вони лізуть на сцену, там, на якісь в кіно зніматися. Іншим людям навпаки подобається, ну, коли виходить артист, там, ну, вони є фанати, ми знаємо. Да, там, ну, це, я вважаю, що це перебор, звісно, що це такий вже перекос. Але, ну, це нормальні відносини, це все завжди це було. Чого? Ну, хтось чим заробляє, там, да? Хтось торгує, у нього виходить, тобто він робить гроші, да? Хтось виступає на сцену і виходить на сцену і за це отримує, ну, або гроші, або... А слава, ну, і слава – це ж так само енергія. Наприклад, ну, в театрі і на сцені існує таке правило, якщо ти вийшов і ти, ну, так, я тут вам поспіваю щось там, ну, я тут пограю, ну, тут я текст скажу, фу, як би скоріше зі сцени звалить там, да, ну, все, люди в залі одразу це відчувають, і вони не хочуть того дивитися, вони не хочуть слухати. Чим відрізняється, наприклад, якісне виконання від, ну, є ж дуже багато гуртів і виконавців, і естради, і не тільки, у всіх жанрах, які дійсно вони непогано, у них непогана техніка, у них непогано, вони вміють співати, грати і все. Але вони не хочуть віддавати повністю. Вони хочуть, я тут пограв, отримав грошики і пішов. Вони так і залишаються на рівні, ну, це є таке поняття старе лабухи. Вони дуже круті музиканти, вони дуже настільки знають, вони таке можуть зіграти. Але вони так і залишаються все життя, грають, наприклад, в ресторані, грають класні речі. Я не кажу, що вони не викладаються. По-своєму, так, да. Може там щось не вийшло, не повезло, таке теж можливо. Ну, повертаючись до слави, так, це важливий елемент, а як без нього? Ну і останнє питання, навздогін проминувшим виборам. На вашу думку, чи місце музиці в політиці? Ну, от музикантам саме в політиці. Чи місце музикантам в політиці, чи місце артистам? Дуже складне запитання, тому що, наприклад, ну, у нас в Україні так само ми не будемо далеко ходити, щось шукати. Є така людина Шараскін, богема. Позивний. Він людина, яка була артистом, актором, і який був кіборгом в аеропорту в Донецькому, і який зараз робить політичну кар'єру. Тобто, і у нього виходить непогано, і то, і то, і то. Та сказати, що йому не місце, неможливо. Комусь, я думаю, не місце. Залежить від людини. Ну, наприклад, то, що я дивлюся, то, що відбувається на сьогоднішній день, ну, ті люди, які прийшли, ті люди, які йдуть, що стосується іменно музикантів і артистів, ну, я не дуже впевнений, що це добре. Все-таки потрібна якась база, потрібна якась школа. Людина повинна бути фахівцем, повинна бути навчена. Тобто, можна бути артистом, потім навчитися та пройти певний шлях, можливо, закінчити якусь, отримати освіту іменно в політичному напрямку, і потім після цього поступово, знову ж таки, знаєте, як добрий ресторан, який відкриває ресторацію, ну, гарний, скажімо, та, він пройшов від офіціанта весь шлях. Він знає все, як відбувається, весь процес. Тоді він може відкрити ресторан і може цим керувати, тому що йому вже ніхто не розкаже. Ой, а ви знаєте, чому офіціанти? Тому що тихо-тихо, я там був, я знаю. Та? Я не кажу, що треба так, але от приблизний шлях, так само, як і в музиці, і в тайдзі. Треба з чого? Да, треба з чогось починати. Але, ну, знаєте, от я не думаю, що якісь люди можуть, от я нічого не вмію, знаєте, як стара є байка, коли на Запоріжжя прийшов новий козак в старі часи. От.
каже, ну, перехрестись, там, ага, молодець, віруєш, вірую, так, рубатися можу, а писати можеш? Не знаю, ще не пробував. Да, от як тут? Ти можеш руководити? Я не знаю, ще не пробував. Ну, це для чогось це непогано. Десь на якійсь там посаді маленькій, але ну, така думка. Так що однозначної відповіді нема. На сьогоднішній день я не думаю, що це хороше. Я вам дякую за розмову, дякую за те, що знайшли час та завітали до нас в студію. Ну, а ми продовжуємо. У Запорізькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Прага моїми очима» художника родом із Запоріжжя Івана Клименка. На її відкритті побували кореспонденти ЮА Запоріжжя, тож побачити Прагу очима нашого земляка можете вже зараз у сюжеті. Прага вражає вузькими брукованими вуличками, унікальними будівлями, побудованими в різних архітектурних стилях, великими та маленькими площами. Дивовижні куточки столиці Чехії відтворив у своїх роботах художник родом із Запоріжжя Іван Клименко. Зараз чоловік живе та працює у місті Прага, а 19 липня у краєзнавчому музеї нашого міста він представив свої роботи для широкого загалу, об'єднані в експозиції «Прага моїми очима». В краєзнавчому музеї я вирішив представити роботи. У краєзнавчому музеї я вирішив представити роботу із зображенням міста Праги. Власне кажучи, там, де я живу довгий час. Вирішив просто поділитися тим, що може бути цікаво людині. Поділитися з людьми з міста Запоріжжя тим, наприклад, що може бути для багатьох незнайоме, а для когось знайоме. Але, припустимо, ніде не відображене або людина пропустила, коли була туристом. Не запечатлено, або чоловік пропустив, коли був туристом. Роботи, представлені в експозиції, чорно-білі, переважно написані в графічній техніці. Художник зізнається, для того, щоб створити картину, він по декілька днів їздив містом, шукав унікальні куточки, ще невідомі туристам. Я діло в тому, що люблю живописні міста, якісь уголки, навіть от скриті від глаз туристів. Я справа в тому, що люблю мальовничі місця, якісь куточки, навіть приховані від ока туристів, і що далеко не багатьом помітно. І це стало таким натхненням, скажімо так, ось напевно, до виконання робіт до Праги, тому що це історичне місто з гарною архітектурою, цікаві, симпатичні вулочки. Чеський город з красивою архітектурою. Інтересні, симпатичні вулички. Окрім зображення міста Праги, на виставці є й робота, присвячена архітектурній споруді, в якій наразі експонуються його картини – Запорізькому обласному краєзнавчому музею. Ця картина відтепер залишиться в музеї, адже художник вирішив подарувати її співробітникам. Іван Клименко вирішив зробити невеличкий подарунок для нашого музею. Насправді це великий подарунок, оскільки він власноруч зробив, будучи вже у Запоріжжі, зробив отакий чудовий малюнок, таку чудову графіку із зображенням будівлі нашого музею. І я думаю, що це дуже символічно, оскільки ми плануємо цю роботу розмістити тут на виставці, для того, щоб люди побачили і порівняли світову архітектуру з українською архітектурою, яка не гірше світової. І я думаю, що люди побачать, що різниці між перлинами у Празі, да, архітектурними перлинами Праги і архітектурними перлинами у Запоріжжі, старої частини міста, вона відсутня різниця. На виставці ми зустріли й головну поціновувачку творчості Івана Клименка, його мати. Інна Богданова розповідає, в їхній сім'ї, окрім Івана, був художником також дідусь, тож його здібності згодом передалися й онукові. Жінка це вчасно помітила, ще коли хлопець навчався у школі, і віддала навчатися спочатку до художньої школи, а потім до училища. Звісно, батьки завжди думають, чим займеться їх дитина.
Батьки завжди думають, чим займається їхня дитина, чим він буде займатися. І я бачила, що точні науки начебто не його, ось точно, ось гуманітарні. І потім він почав малювати, і коли він почав малювати, я зрозуміла, що це саме його шлях швидше за все. Як у будь-якої творчої людини були і злети, і падіння. Мені дуже подобається ця виставка, дуже цікаві роботи. Я думаю, що він не зупиниться, буде ще просуватись якось. Виставка «Прага моїми очима» працюватиме у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї до 17 серпня. Тож містяни та гості міста ще мають змогу помандрувати вуличками чеської столиці та побачити її очима художника Івана Клименка. На цьому все. Я з вами прощаюся. Залишайтесь на хвилях UA Запоріжжя.